Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy Yarn і я Яна. Що таке росток у реглані зверху? Як він розраховується? Як він вив'язується? Сьогодні ми про це поговоримо. Але спочатку підпишіться на наш YouTube канал, поставте лайк цьому відео для просування українського контенту. Росток – це різниця у висоті між спинкою і передом. Навіщо він потрібний? Без ростка ваші вироби будуть тягнути назад, комір постійно давитиме на горло, і ви весь час будете тягнути виріб вперед, щоб не було дискомфорту. Він потрібний для будь-якого виробу і будь-якого фасону. Якщо ми складемо річ навпіл, краї зрівняємо, ми побачимо різницю між передом і спинкою. Як рахувати ось цю різницю, тобто висоту ростка? Є певні стандарти. Від народження до 3 років росток складає до 1,5 см. Діти 3-10 років до 3 см. Якщо 42 розмір по 50 – це 5 см. У розмірі 50 і вище – 7 і вище сантиметрів. Ще росток можна розрахувати за такою формулою. Для цього нам потрібна мірка обхвату шиї і така формула. Ми обхват шиї ділимо на 6 і мінусуємо 1 см. Припустимо, обхват шиї у нас 38 см. Це відповідає розміру 46-48. Отже, ми 38 ділимо на 6, у нас виходить 6,33 мінус 1 см. Ми отримуємо 5,33, тобто 5 см, що відповідає стандарту. Є ще формула з книги Мартиненко «Техніка в'язання». Вона визначає розмір ростка. Це обхват шиї 38 множимо на 0,14. І у результаті виходить 5,32. Ці значення дуже схожі та відповідають стандартам. Як у реглані зробити росток? Для цього нам потрібно зробити розрахунки. Тобто ми набираємо 90 петель, наприклад, замикаємо в коло, в'яжемо горловину. Після цього нам потрібно зробити розподіл на спинку, перед і 2 рукава. Про це ми вже дуже багато говорили, у нас багато відео, де можна подивитися, як точно це все робиться. Ми від 90 забираємо регланні лінії. Візьмемо їх по одній петлі. 90 мінус 4 – 86 петель. 86 петель ми ділимо на 3. Це виходить 28 і 2 у залишку. Тобто 28 петель ми розподіляємо на рукава. Це іде у нас по 14 петель. 28, 28 і по одній петлі з решти візьмемо. Тобто 29 у нас йде наперед і спинку. 28 та 2 у залишку. Тепер нам потрібно зробити розподіл ростка. Спочатку треба його розрахувати. Візьмемо, наприклад, росток 4 см. Ми множимо на щільність нашу, припустимо 3 рядка в 1 см. У нас виходить 12 рядків, тобто 6 лицьових, 6 виворотних. Близько 2 см виходить 6 рядків. Якщо 2 помножити на 3, виходить 6 рядків. Тут у нас буде 3 розвороти. Це буде 6 рядів. І 6 рядів у нас буде попереду. Теж 3 розвороти. Тут ми забираємо 3. Це виходить 26. Допереду ми 3 додаємо. Це виходить 32. Ось це і буде наш росток. Після його вив'язування у нас ось тут ширина повинна відповідати 4 см. Тут я вам зазначу, це спинка, це перед. І так, тепер ось ці 14 петель нам потрібно розподілити по рукаву. Одна петля йде після останнього розвороту, та 13 петель можна зробити 5, 5 і 3. У підсумку у нас буде 14. З цього боку у нас буде те саме. І по горловині тут можна починати або з однієї, або з 2 петель, робити їх по зростаючій.
Або можна все зробити однакові. Це вже на ваш розсуд. Починаємо в'язати ми або від центру спинки, або від регланної лінії. Якщо ми починаємо від центра спинки, після всього вив'язування ростка ми повинні закінчити в'язання ростка саме в цій точці. Якщо ми починаємо по центру, ми рухаємося сюди, проходимо перший сегмент, 5 петель захоплюємо. Зараз я вам допишу. Захопили. При цьому ми зробили прибавку по регланній лінії. Розвертаємось, йдемо через регланну лінію до першого сегмента на другому рукаві. Зробили розворот, повертаємось, йдемо, захоплюємо наступний сегмент. І ось так, таким способом, захоплюючи всі сегменти, ми пров'язуємо росток, закінчуючи його. Ось розвернулися і закінчуємо його, коли ми вив'яжемо всі сегменти попереду. Дивіться, щоб розподілити петлі, потрібно йти від великих до менших. Тоді плавний перехід у вас буде виходити між спинкою та рукавом. А по горловині переда ми робимо навпаки, від меншої кількості до більшої. Наприклад, за цими розрахунками я зв'язала таку горловину. І якщо ми вже після вив'язування ростка поміряємо ось цю відстань, вона має відповідати 4 см. Сподіваюсь, моя інформація була вам корисна. Хочу сказати, що на нашому YouTube-каналі є майстер-клас футболка із Yarnard Flowers, яка зв'язана регланом зверху, і ви можете перейти і подивитися. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. І всім па-па, солодких вам петельок!